З нами на зв'язку Юрій Ігнат, це речник командування повітряних сил. Пане Юрію, вам вітання і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Я би хотів нашу розмову почати зі статті, з новини, якщо можна так сказати, яка вийшла на виданні Defense Express. Вони пишуть, що безпілотник, який напередодні вибухнув над російським містом Калуга, за 150 кілометрів від Москви, найімовірніше був переробленим Ту-141 «Стриж». От що це таке, як воно працює і як пояснити глядачам, що це за такий безпілотник, який може отак от легко, ну чи не легко, долетіти майже до самісінької Москви? Ну, вам, мабуть, краще поговорити про ці безпілотники, про те, що, вірніше, там вибухає в Москві з неофіційними особами, так? А я, зрештою, офіційний представник Збройних сил, повітряних сил, тому я не можу коментувати ці речі, те, що трапляється там в Москві, чи їхню бавовну і так далі. Ну, зрештою, про безпілотники ми вже про це говорили, і навіть, здається, у вашій студії це маємо на озброєнні ще радянського зразка, типу ТУ, так, Стриж та Рейс, так ті безпілотники називаються, їх використовували, зокрема, в ролі мішеней на полігонах наших Ягорлик, їх використовували для того, щоб, ну, зокрема, це були рейси більше, так, ніж Стриж, для того, щоб тренувати підрозділи наші повітряних сил. Це було зазвичай восени трапляється, так, такі тренування, тому що там йде і екологічні моменти. Мали ми полігон такий Джауда в Криму, Крим було анексовано, окуповано, і пізніше перенесли його на Ягорлик в Херсонській області. Власне, там запускали з Одеської області ці безпілотники і наші зенітники, це комплекси С-300, ВУК-М1, С-125, його тренувалися збивати, як реально мішать. Крім того, його тренувалися збивати і авіаційні підрозділи, кілька теж винищувачів брали в цьому участь. Чому це робилося? Ну, сам по собі рейс – це фактично копія крилатої ракети. Так? Крилатої ракети «Калібр», скажімо так, яка теж запускається з кораблів, теж летить над морем і намагається, от, власне, атакувати цілі на суходолі. І це було найкраще, власне, найкращі моменти самого практичного застосування ЗРК, коли дійсно все імітується, як в реальному часі. І завдяки, власне, таким тренуванням нашого ППО вже ці безпілотники збивало, ну, фактично 100%, і маємо певні натреновані екіпажі, вірніше, обслуги бойові, так, зенітних ракетних комплексів, які, як бачите, роблять це вже на практиці. Звичайно, крилата ракета – це важча ціль, вона дещо менше має відбиваючу поверхню, там більші технології закладені, але завдяки цим тренуванням по БПЛА безпілотники в крилаті ракети, вірніше, сьогодні збиваються, ви бачите, як ефективно, і не лише з радянської зброї, а й тою, що нам надають партнери. От, до речі, було відзначено роботу буквально вчора, позавчора, командувач повітряних сил, міністр оборони відзначили роботу наших зенітників саме на Київщині, які багато збили повітряні сили за допомогою західної зброї. Пане Юрію, до речі, про збиття, але збиття не крилатих ракет, а шахедів. Цікавить, Олександр Коленко, військовий аналітик, днями дав коментар і заявив, що начебто друга партія шахедів, яка прибула з Ірану, в росіян на даний момент закінчується. І там, напевно, залишилося в них до півсотні. Скажіть, будь ласка, чи можете підтвердити цю інформацію, зважаючи на те, що залітає в український повітряний простір? Ну, я не маю даних, ну, не маємо ми даних, скільки ще тих шахедів у них залишилось. Ми просто бачимо, що в них не застосовують. Новорічна ніч 45, з 1 на 2 – 39, і вже 16 січня, так, це було 24 БПЛА, усі 100% ті три атаки було знищено, безпілотники, і більше ворог їх не застосовував на жодному з напрямків. Тому, очевидно, це говорить про те, що приберегли якусь кількість або не мають і очікують наступної партії. Як відомо, що інформація поступає, що таки мають вони намір збудувати завод в Росії, вже на це там хочуть витратити близько мільярда, і цей завод буде знаходитися в одній з областей регіонів Росії, на віддаленні, зрозуміло, що від кордонів, десь в глибині країни. І таким чином вони захочуть налагодити виробництво цих БПЛА, і це теж ще одна загроза,
так, уряди цих країн не відмовляються від своїх планів подальшої співпраці. Щодо, власне, збиття оцих шахедів, якщо вони налагодять, будемо сподіватися, що це не трапиться, налагодять виробництво на території Росії завдяки іранцям. Скажіть, будь ласка, яка зброя найефективніше працює проти іранських шахедів? Спілкувалися з представниками Defense Express, і редактори називають, що абсолютно ефективність демонструють гепарди. Ну, так, взагалі німецька якість, вона є німецька якість, як в автомобілях, так і в озброєнні. Ми бачимо і леопарди зараз танки, так, які будуть, ну, хотілося в більшій кількості, так, які будуть адаптовані для нас краще. Ну, власне, що стосується гепардів, зрозуміло, це самохідна зенітна установка. Ми теж маємо ще радянського зразка, такі установки, як Шимка та інші, але гепард, власне, має потужний радар, має потужну автоматизовану систему озброєння, які виявляє цілі і ефективно їх знищує. Питання в кількості, тому що гепард, ну, знаємо, що дальність ураження цілі там кілька кілометрів усього лише. Шахеди можуть прокладати, оператори шахеди прокладати маршрути доволі такі різні, так? Так і трапляється, що вони вилітають з одної точки, потім розділяються на групи, а потім групи розділяються на окремі БПЛА. Тобто покрити засоби ураження цю територію, звичайно, важко нам, але прикрити об'єкти критичної інфраструктури, зокрема тими гепардами, також французький Кротай, чому це теж доволі таки непоганий код, те, як наша ОСА фактично доволі ефективно працює проти цих БПЛА. Ну, а і все одно, як не крути, основа – це зенітні ракетні комплекси, повітряні сили, це і Буки, і С-300. Ну, і також мобільні вогневі групи теж збивають шахеди, збивають їх і з допомогою великокаліберних кулеметів. Ну, це рідше, тому що, ну, не так просто його вразити, треба стріляти на випередження, треба його бачити як мінімум фізично, а запускають їх вночі. Розумієте, що це ускладнює. Там вже і прожектори почали приспособлювати. Ну, тобто усі ефективні засоби проти них застосовуються. І навіть винищувальна авіація. Якщо є можливість винищувачами збивати, то це буде робитися. Ну, але ж хочу зазначити, що важко робити це нашим винищувачам, таким, як вони в нас є. Якщо б це були кращі винищувачі, ефективніші, якщо б вони були сучасніші, вони б робили це 100% гарантією. Пан Юрію, є от ще одне питання, яке стосується російських повітряних загроз. Зараз порічило повідомлень про використання російської авіації на передовій. Як і новин про те, що десь збили штурмовик, якщо не рахувати от нещодавнього збиття Су-25 під Бахмутом, на бахмутському напрямку. Росіяни дійсно стали менше авіації використовувати, чи її просто стало важче збивати? Та не менше, все йде, зрештою, так здається, що не збивається. Збивається, інколи не завжди можна підтвердити, збитий він з'являється в повідомленні Генерального штабу, там, плюс один. Всі, та, коли ж це збили? Ну, фактично, не збили, а підтвердили те, що раніше не публікували про збиття. Тому що тут, це у Росії, знаєте, вчора дивився, Шойгу там доповідав комусь, так, їхній, як Кожубєта, так? От, доповідав про, що за місяць втратили, що збили 26 українських літаків. Ну, це взагалі, це неймовірно. Я ще такого перевищення не бачив показників, якщо чесно, це рекорд, мабуть, тому що, ну, за місяць ми втратили один літак. Ну, це, на жаль, штурмовик теж, наш загинув пілот молодий, вічна пам'ять. От, і, власне, ну, 26 і 1 – це трошки різні цифри. Ну, те, що вчора прикордонники долучились так до збиття, а перед цим буквально пару тижнів були і гелікоптери, і штурмовики. Ну, все залежить від того, наскільки вдається ефективно спрацювати. Тому що коли винищувачі та інша авіація завдає ударів дистанційно, так, що ми не можемо до ніяк за сотні кілометрів дістатись, то штурмова авіація і вертольоти застосовуються на передовій завжди. Тут щодня, ну, ми тільки близько 10 групових авіударів завдаємо по позиціях. Так само і противник, вони теж підтримують наземні війська. Це східний напрямок, знаємо, що це Бахмут, Солідар, от там, ну, і інші напрямки, зокрема, теж багато застосовують авіації. Ну, авіація, яка завдає ударів там на лінії бойового зіткнення, зазвичай притискається дуже низько до землі. Вражати цілі, які притискаються до землі, дуже мало реалістично, але коли ворог робить якісь помилки, так, коли піднімається вище або ж залітає необачно в зону дії наших воїнів, які мають ПЗРК, зокрема,
ну тоді це вдається. І тоді ми бачимо такі гарну статистику на нашу користь. Ну, як то кажуть, будемо сподіватися на те, щоб така гарна статистика завжди тільки поповнювалася, і щоб ми традиційно починаємо свій ефір з втрат, якщо це ранковий ефір, оголошуємо. Я особливо ревно дивлюся на кількість літаків і гелікоптерів, тому що дуже хотілося б, щоб їх у Збройних силах Росії було якомога менше. Пане Юрію, вам дякуємо за цю розмову, дякуємо за детальні пояснення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, це речник командування повітряних сил.